Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 4 людини поранено та 2 загинули у Комишувасі. Як повідомляє голова Запорізької ОВА Юрій Малашко, ворожий снаряд влучив у багатоповерховий будинок у селищі. Мінно-вибухові травми отримали 3 жінок та 21-річний чоловік. Постраждалих оперативно доставили в медичний заклад. Від отриманих травм загинули жінки 44 та 77 років. Загалом ворог завдав 111 ударів по 22 містах. Містах та селах області. Зокрема, окупаційні війська скинули авіабомби на Оріхів, Новоданилівку та Полтавку, запустили ворожі дрони по Ольгівському, Новоданилівці, Степовому та Кам'янському, також гатили з РСЗВ та артилерії по інших населених пунктах. Протягом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів виникло 7 пожеж в одному з населених пунктів Пологівського району. А в Оріхові майже одночасно рятувальникам довелось ліквідувати пожежі у 2 житлових будинках, 3 господарчих спорудах, 2 гаражах та загоряння автомобіля. На жаль, російський снаряд, який поцілив у житловий будинок, забрав життя 68-річного жителя Гуляйполя. Крім того, під час обстрілу в Плавнях постраждала сім'я. 35-річного чоловіка та 60-річну жінку з мінно-вибуховими травмами оперативно доставили до медичного закладу. Тим часом, за даними «Енергоатома», росіяни продовжують тиснути на персонал ЗАЕС. Окупанти влаштовують обшуки у приватних помешканнях працівників станції, забороняють їм контактувати з будь-ким у підконтрольних Україні регіонах. Однак навіть попри погрози, катування, шантаж та беззупинні залякування, українці на ЗАЕС тримаються і гідно відмовляються співпрацювати з рашистами. А в тимчасово окупований Бердянськ сьогодні завітала бавовна. Як повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ, була уражена логістична база та, ймовірно, штаб окупантів у порту курортного міста. За попередньою інформацією, з порту також поспіхом тікають російські судна, які днями зайшли туди для викрадення українського зерна та металу, повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації.